Каналі Pepsi TV. Сьогодні покажу, як зробити брелок для ключів. Щоб зробити брелок для ключів, нам знадобиться ось такий короб від вина або від шампанського. І от такого карабінчик схожий на скрепку. І треба нам до оцю штуку причепити до цього. Я буду причепати, а ви почекайте. Ну от, я причепив, як ви бачите. Тепер я надіну за ключ. Я надіну ключ, і в мене вийшов ось такий брелок. На вигляд він дуже гарний. Тепер ваші ключі не загубляться. Якщо вони впадуть в воду, вони не потонуть, бо короб буде тримати їх на поверхні. Якщо вам сподобалось це відео, поставте лайк, підпишіться на канал. Удачі всім! Пока!